На роботу в Хмельницький слідчий ізолятор хмельничанка Анна Мартинкова прийшла 10 років тому. Каже, мріяла про військову службу. Батьки відмовляли. Сказали, що це дуже страшно, що тобі там нема що робити. Але зараз звикли. Спочатку було незвично, але ми, напевно, до всього звикаємо, всього навчаємося швидко. Фізично не важко було, тому що займалася спортом і якось війшла швидко в ритм. Починається в нас служба тим, що ми приходимо на службу, переодягаємося, хто отримує зброю, хто отримує спецзасоби. Після того нам проводять інструктаж і ми заступаємо кожен на свій пост о 8 приблизно годині. Економіст за освітою Анна працює молодшим інспектором відділу режиму і охорони. Заступає на цілодобове чергування на внутрішній пост. Дивимося, щоб наші ув'язнені та засуджувані дотримали своїх правил, а також запобігали правопорушенням. Запобігаємо. Відкриття-закриття камер. Проводимо обшуки. На прогулянку є спеціальні молодші інспектори для виведення на прогулянку, які займаються. Ми безпосередньо просто відкриваємо камеру і надаємо під рахунок ув'язнених або засуджених. На роботі вона зустріла свого майбутнього чоловіка Сергія, з яким вже 9 років у шлюбі. Приходила на стажування і так трапилося, що познайомилася. Потім, коли вже офіційно була призначена наказом на роботу, розпочали ближче знайомитись, спілкуватися, частіше бачитися. І так почали зустрічатися і невдовзі одружилися. Маємо гарного хлопчика, спортсмена Тимофійчика. Мені дуже подобається моя робота. Я люблю її, я з задоволенням ходжу сюди працювати. Жінки працюють переважно на посадах молодший інспектор відділу режиму і охорони, розповідає начальник відділу по роботі з персоналом Віталій Ободзінський. Жінки такі ж самі рівні, як і чоловіки, вони несуть на службу так само зі зброєю на постах, тобто повноцінно виконують чоловічу роботу. Жінки повноцінно здають фізичну підготовку по нормативах, які передбачені для них за віковою категорією, так само, як і чоловіки. Додає, кадрів бракує, тому запрошують на роботу. На даний момент ще є в нас 31 посада ваканта молодшого інспектора від режиму охорони. Беремо всіх охочуючих, так само розміщуємо оголошення, люди звертаються, люди отримують перелік документів, які потрібно зібрати, проходять військову лікарську комісію, здають фізичні нормативи, після цього стажуються, і ми приймаємо їх на службу, якщо вони підходять за морально-діловими якості. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.